Пані та панове, разом з нами сьогодні в прямому ефірі з Києва президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую. Для мене велика честь сьогодні звернутися до вас. Дуже дякую. Шановні пані та панове, шановні друзі, я розповім вам одну історію. І дійсно, словами, я розповім вам одну історію. Починається далеко не одна історія. Але у цій, набагато важливішим, ніж початок, буде її фінал. І це буде не відкритий фінал. Нарешті він може поставити крапку у битві, яка триває вже більше 100 років. Ця битва почалась з прибуття потягу. З нього вийшли герой і антагоніст. І так зародилося протистояння на екрані, яке перейшло у реальне життя. Спочатку кіно з'явилось у нашому житті, потім стало нашим життям. А потім, зокрема, від кіно залежало те, яким буде майбутнє. Моя історія сьогодні саме про цю битву. Про битву і про майбутнє. Найстрашніші диктатори ХХ століття любили кіно. Це відомо про них. Але з того, що залишилось після них, найважливіше – це моторошні документальні кадри кінохроніки. А також фільми, якими було кинуто виклик цим диктаторам. 1 вересня 1939 року в Каннах мав розпочатись перший фестиваль. Але вибухнула Друга світова війна. 6 років кіно було на фронтах цієї війни разом з усім людством. 6 років кіно боролося і за свободу, і також, на жаль, на користь диктатурі. Тепер, повертаючись до того кіно, ми можемо побачити, як свобода рухалась до перемоги. І як, зрештою, вона не дозволила диктаторам захопити серця людей. На цьому шляху було багато важливих пунктів. Однак все ж найбільш видатний у 1940 році, коли на противагу антагоністу світ побачив на перший погляд непомітного хлопця, який був зовсім не схожим на героя, але виявився таким. Великий диктатор Чарлі Чапліна не знищив тоді реального диктатора. Але завдяки ньому кінематограф перестав бути німим. Німим в усіх сенсах цього слова. Кіно говорило, і це був голос майбутньої перемоги свободи. Вже тоді, у 1940 році, коли з екранів прозвучало «Людська ненависть пройде, і диктатори помруть, і влада, яку вони забрали у людей, повернеться до людей. І поки люди вмирають, свобода ніколи не загине». З того часу, з тих слів героя Чапліна, людство зняло чимало прекрасних кінокартин. Здавалося, що всі вже зрозуміли, що підкорювати людей можна прекрасно, збираючи їх біля екранів, а не потворним, збираючи їх у бомбосховищах. Здавалося, що всі вже думали, що хорор у вигляді повномасштабної війни, яка може охопити увесь континент, більше не матиме продовження. Але знов, як і тоді, є диктатор. Знов, як і тоді, є війна за свободу. Знов, як і тоді, потрібно, щоб кіно не було німим. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабну війну проти України, збираючись піти далі в Європу. Що це за війна? Я хочу відповісти на це питання максимально чітко, озброївшись
тими словами, які були сказані кінематографом за роки, що минули після попередньої континентальної війни. Ви вже чули більшість з цих слів. Вони звучать моторошно на екрані, але, на жаль, це стало реальністю. Пам'ятаєте це? Пам'ятаєте, як це звучало в кіно? Чуєш? Напалм, синку. Цей запах ні з чим не сплутаєш. Люблю запах напалму ранку. Так, це почалось в Україні вранці. О 4-й годині, коли ми почули перші вибухи ракет, коли почалися авіаудари, і коли смерть, яка йшла в Україну через кордон, позначила свою техніку аналогом свастики, символом Z. Всі вони хочуть бути кращими нацистами, ніж Гітлер. Тепер не минає жодного тижня, щоб на території, де були чи досі є російські війська, не знаходили масових поховань убитих і закатованих людей. 229 дітей вбиті російським вторгненням. У них нічого не виходить, окрім як вбивати, вбивати, вбивати. Вони засіяли Європу трупами. Ви бачили, що російські військові зробили в маленькому містечку Буча? Ви бачили Маріуполь, бачили Азовсталь, бачили підірваний російською бомбою міський театр. До речі, він був схожий на той, де ви зараз знаходитесь. Там від обстрілів ховалися прості звичайні люди, цивільні. Два великих і дуже помітних написи були «Діти». «Діти». Вони були на асфальті поруч з театром. І ми це ніколи не забудемо, бо це навіть не пекло. Війна не пекло. Війна – це війна, а пекло – це пекло. З них двох війна набагато гірша. Більше 2000 російських ракет вже вдарили по нашій землі. Десятки міст зруйновано повністю, спалені села. Більше 500 тисяч українців депортовано в Росію силою. Десятки тисяч знаходяться в таборах Росії, які створені за зразком нацистських таборів. Ніхто не знає, скільки ув'язнених там виживуть. Ніхто не знає, але всі знають, хто в цьому винен. Думаєш, мило тебе відмиє? Навряд чи. Вже у Європі найстрашніша війна з часів Другої світової. Передусім з вини однієї людини, яка в Москві. Інші люди гинуть щодня, і вони не оживуть після фрази «Стоп! Знято!». Але що ми чуємо про це зараз? Кіно мовчатиме? Або буде говорити. Якщо є диктатор, якщо є війна за свободу, і якщо знов, як і тоді, все залежить від нашої єдності, то чи залишиться кіно поза цією єдністю? Наші міста зруйновані не віртуальною графікою. Багато українців стали гвідо і намагаються пояснити дітям, чому доводиться ховатися у підвалі. Багато українців стали такими, як Альдо Рейн. Земля нашої країни вже розполосована тисячами окопів. Звичайно, ми продовжимо битися. І у нас немає альтернативи, ніж виборювати свободу. І я впевнений, що диктатор програє. Але мають прозвучати слова, як у 1940-му. Прозвучати з усіх екранів вільного світу. Потрібен новий Чаплін, який доведе і зараз, що кінематограф перестав бути німим. Згадайте, як це звучало. Жадібність отруїла людські душі, перегородила світ ненавистю, завела нас у біду та кровопролиття. Ми розвинули швидкість, але замкнулися у собі. Техніка, яка забезпечує нам достаток, залишила нас у злиднях. Знання зробило нас цинічними. Наша раціональність жорстка і недобра. Ми думаємо забагато і відчуваємо замало. Більше, ніж техніки, ми потребуємо людяності. Більше, ніж раціональності, ми потребуємо доброти і лагідності. Тим, хто мене чує, я кажу, не впадайте у відчай. Людська ненависть пройде, і диктатури помруть. Нарешті ми маємо перемогти у цій битві, і нам потрібне кіно, яке забезпечить саме такий фінал, щоб кожен голос був на боці свободи.
І як це і бачилось завжди, передусім голос кіно. Я дякую вам усім. Слава Україні! Merci, cher président Зеленський. Дякую, шановний президенте Зеленський. Ваш голос пішов набагато далі, ніж наш маленький зал.